Ми з друзями рік назад запустили агенцію. Ось, а зараз я від'єднуюся і створюю свою. Сергій Гарбарук – студент. У свої 19 вирішив, що відкриє накопичувальний рахунок. Обрав український недержавний фонд. Договір укладе влітку 2020 року. Я прочитав інформацію у Фейсбуці про те, що зробили дослідження про український державний борг і про дефіцит пенсійного фонду, з якого виходить те, що теперішні 35-річні при виході на пенсію пенсію можуть не мати, або для того, щоб мати, уряд буде зобов'язаний або підвищувати податки, що вбиває до кінця бізнес, або не виплачувати. Тому краще перестрахуватись. Сергій каже, коли обирав фонд, радився з юристами. Зрозумів, спочатку треба мати заощадження. Це стрьомно на 15 років брати, але потрібно ж просто порахувати і все. Я порахував, що за 15 років в середньому людина змінює 4 рази фах. Ну, не про роботу, а про фах. Якщо можна там з 15 років 2 ти шукаєш роботу в середньому десь. Ось це на 2 роки потрібен амортизаційний. Керівниця Центру якості освіти та вчителька Світлана Прінько відкрила накопичувальний рахунок на 17 років. Обрала австрійську страхову компанію, яка має представництво в Україні. Для себе я вибрала програму універсальну, будемо казати, яка має трихрівневий захист. Раз у рік я сплачую собі певну суму. Мені дуже подобається, що я сама вибираю собі термін накопичування. І вибираю валюту накопичування і вибираю мінімальну плату накопичування. Світлана каже, вагалась з рішенням протягом 4 місяців. Психологія наших українців дуже важко віддає оту частку, тому що легше якось їм бачити ці динкати накопичування. Але це накопичення, воно дисциплінує, тому що ти вкладаєш, дисципліна, що ти раз в рік маєш внести. І деякі моменти дійсно треба себе обмежувати. Світлана Прінько каже, також вирішила оформити накопичувальний договір на 13 років для онучки. Її 5-й рік пішов, і я собі спокійна, що по закінченню школи загально-середньої освіти у дитини буде на рахунку певна сума, яка дасть можливість її, якщо не вступить на держбюджет, вона собі спокійно може платити сама навчання, не залучаючи кошти батьків. В Україні є 63 недержавних пенсійних фонди. Це дані Державного реєстру фінансових установ. У кожному фонді є адміністратор, який веде список платників та стежить за вчасністю виплат. Паралельно працює компанія з управління активами, каже заступниця Центру економічної стратегії Марія Рябко. Фонд – це просто такий мішок грошей, а далі цим мішком грошей має хтось працювати. Компанія з управління активами, вона опікується тим, куди ці гроші вкладати, тобто які обирають. І вона вже каже, що окей, ви, значить, тут разом скинулися, і у вас в мішку є там 100 тисяч гривень, чи я не знаю, 100 мільйонів гривень, а ви ці кошти хочете вкласти в якийсь актив, який вам приноситиме прибуток. Чудово, ми вкладаємо половину в депозит банківський, половину в облігації внутрішньої державної позики. За словами Марії Рибко, українські недержавні пенсійні фонди нестабільні через обмеженість інвестування. Коли в нас українська юрисдикція, тобто вся наша країна, захист прав людей і захист прав інвесторів в нашій країні, коли він досягне такого рівня, коли це буде більш-менш безпечно робити, от тоді я вважаю, що можна брати кошти запозичення, пенсійні накопичення людей і вкладати їх. Цей фінансовий ринок. Поки що він не є таким безпечним, і пенсійні кошти це настільки чутливо. У 2019 році уряд планував запровадити другий накопичувальний рівень пенсійної системи. Він передбачає обов'язкове накопичення, однак цього не зробили. Ірина Капуш, Сергій Льоткін, Роман Балатик. Новини на Суспільному.